Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг, на одному із моїх улюблених місць. Ось такому. Раніше тут практично тільки рибачив. Ще до того, як почав YouTube вести. Тут хочу прикормити місце для поплавка і бокового кивка. А тут хочу закинути дві удочки донки. Одну на карася, а другу на сома, на жабу. Зараз піймаємо якусь жабу. Поки що не бачу. Найдемо. А там, до речі, дуже перспективне місце. Від тої сторони від берега приблизно метрів 5-7. Там ракушка йде. Короб постійно тусується там. Якраз в кінці вересня будемо його ловити. Електровелосипед мій на ремонті. Зламався контролер. І кабель перегорів. Не міг достати. Достав, зараз розібрав. Питаюся зібрати докупи. Трохи не так все просто. Там повністю треба мотор розібрати, всі шайбочки, болтики. І повністю поміняти, завести той кабель. В общем, треба трохи погратися. Зараз поки от на класики на Україні пересуваюсь. Зазвичай з донками не так це комфортно. Тому що така сумка. Ну нічого. Каша в мене горох варений, перловка і пересипав макухою. Каша в мене для донки буде та ж сама. Насадка буде пуф. Продовжую тестувати ось такий. Це ананасовий. А це карамель. Карамельку ще не пробував. Так, щоб не плутались повідки. От так легенько. У різні сторони. На цьому місці раніше завжди ловив на таку снасть, як соску. От тоді ловили. 2 години і майже відро риби. На двох. На 2 удочки. Єлі вспівали. Місце прям топове. Там, де камінець, і чуть-чуть правіше. З правої сторони. Там щось є, там риба завжди крутилася. А друге місце на коропа, то лівіше. Там приблизно 5-7 метрів від берега. Ну, якраз за тим кущом. І там більш на сома, на коропа. Так. А я кидаю в то місце, там, де років 7 назад прям було вообще топ по кльову. Якраз то місце.
Представте, я підматую сигналізатор, а воно не хоче підматуватися. Я виматую ліску, а воно не хоче. Я беру тяну, а там риба. Тобто навіть хвилини не пройшло. Я не спів сигналізатор поставити. Подивіться, що дергає. Окунь, судак. Ну не може бути, щоб сом. Ні, це нормально. Клюнув сом. Сомик. Ось такого сома у нас раніше років 40 назад, 50. Просто як карася такого приходиш, а тут все встелено цими сомами. Його на блишню ловили постійно. Аж два гачка заглотив. Я тут на жабу тебе хотів половити, а ти мені на донку клюєш. До речі, сомика ми будемо завжди любого відпускати. Неважливо, від якого розміру. Це ми так рішили. Вуса показує. Пішов. Щуку беремо, карася беремо, іншу рибу теж беремо, ну, по дозволеному розміру. А сома рішили, будемо відпускати. До речі, я так зрозумів, підписчикам і нравиться рибалка на сома. Думаю, в майбутньому буду більш на неї настраюватись. Човника прикуплю. Побачимо. Так, ну що, це означає, в принципі, що сьогодні сом активний. Так що сьогодні може бути рибалка. Але чітко насчет того місця, да? Бам, і сразу є. Що він тут занюхав цієї каші? Може цей пух понравився йому, запах? До речі, за кордоном доволі популярна така рибалка. На бойли різні на сома, попапи. Тактантна сома. Прикупив я один дорогущий атрактант на сома на основі ленючого рака. Мегастрайк. Буду тестувати. Також є мій саморобний атрактант, який вже показав себе по уловистості, але не спів я підсекти. На основі сонячникової олії пахнючої і жареного пір'я. Будемо робити батл американського проти українського. Взагалі ленючого рака люба рибка любить. На шийку рака також ловлять сома. На п'явку. На скольку, теж річну мідію. До речі, що я сказав по поводу сома років 50 назад. Просто я тут на рибалці один раз виходив і зустрів рибака, якого стаж рибалки на сома був 60 років. То він мені розказав, на якій він блешні ловить сома, на що краще клює, де ловити, коли ловити. А рибачить він тільки в основному на жабу. У нього така проста снасть, груз, нитка десь приблизно з півметра і трійний гачок такий величенький. Він за жабу за дві ноги цепляє гачкам, трійником, а один жало відкрите. Каже, на медведку то так, можна піймати сома і великого, маленького, і треба вспіти.
А на жабу то бере сом сразу. І так раз і є. Можна не боятися профукати покльовку. Там точно візьме. Вообще у нас багато тут мілкого сому. Та більш крупнішого, то водолази вибивають. Але все рівно він тут є. У нас таких ям, тут сказати і немає, таких сильно виражених. Сом у нас тут ховається по печерах, норах підводних. Тут вони невеличкі є, а там далі, біля млина. З водолазами розмовляв, що на нього полюють. Так, зловим жабу. Треба було брати спінінг. Раз сом такий активний, то на блешні би його половити. Але так подумав, 10 вудок. Так, ну що ж, ловимо жабу на боковий кивок. Щось на донку кліє. Ще не встиг поплавочний розложити. Цей раз уже не сом. Ох, яка плотва, нічого собі. От я на який взяла, не знаю. Пуфик. На засолку, вообще супер. До речі, щось я сразу не подумав, сом прийшов на запах жареної макухи. Вже не раз експериментував, перевіряв. Обсипав черв'яка виповзка жареною макухою і впивав пакет. Добре клював. І підписчики теж говорили, що сом у них теж позитивно реагує на запах жареної макухи. О, на поплавок вже покльовка. Тільки вже закинув. От такий розмір. Дуже маленький, але живець. Але живця кидати з берега – це не варіант. Є в мене деякі думки по поводу одної приспособи, як можна живець доставляти в точку лова. Не знаю, в цьому році успію чи не успію випробувати. Хочеться. Хочеться більш крупніших сумів половити, ніж таких мілесеньких. А живця треба завозити. Ох, які вон бульки стоють. Коропець? Та ні, у нас коропець тут трохи шуганий дуже. Тут вечорами виходить тільки. Так, жабу, треба зловити жабу. То що я хотів сказати? Той рибак з досвідом 60 років рибалки на сома говорив, що зранку, коли на роботу йшов, брав з собою блешні, зазвичай вертушки, і ловив сома. 3-4-5 сомів, приблизно від 3 кілограм до 10. І ввечері теж, після роботи як ішов, теж на блешню ловив. Так майже кожен день. Я вже теж думав,
вертушку зробити на соло. Але вирішив в цьому році зробити щось похоже. І зробив ближню буг з пелюстком. Але із-за тих обставин, які зараз трапилися в Україні, весною не було шансу. Весною не було змоги з камерами тут ходити по березі. У мене і так зараз дивляться дуже, так сказати, насторожено з цими камерами. І з роками у нас цього сомика вибивали. То кому не лінь. І автоклави закривали. І браконьєри старалися, бідні, днями і ночами. Та й зараз того сома мало. Але все рівно є. Річка велика. Цього не виб'ють, якби не старалися. Снасть на сома у мене простенька. Приблизно 1 метр флюорокарбону. Sunline 0,77. Грузило 110 грам. Ось таке. Тут можна стопорком регулювати, так сказати, автопідсічку. І поплавець, і резинова трубка. Резинову трубку вдалося достати дуже гарної якості. Чому я дуже радий. І два гачка гамакасу 4-го номера, обжаті термоусадкою. Так, жабку надіваємо через стегно на цей гачок. Так, попробуємо сома обдурити. Намастимо цим кремом для загара жабу. Скажемо, що це линючий рак, а не жаба. Запах такий странний. Так, так от тебе помазякаємо. Масочку накладемо, да? Так, чобок, ну. Так, ставлю на бельтранер. Щось на черв'яка взагалі не хоче клювати. Буду пробувати зараз на перловку. Зразу поклювка. Ти подиви, ого. Що там? Але це взагалі нормально. Ще й карась. Нащо йому черв'як, да? Зразу, сходу, на люту. Мишка в гості завітала. У них тут зараз, як сутеніти буде, понабіжить ціла куча. Прям такі, ух, такі жирні будуть. Клас. Так мріяв карася половити. Звичайно, великого. Але, в принципі, такий піде. Так, поміняю перловку знову на смакухою. Вона обсипається в воді. Дуже приваблює рибку.
дає буквально зразу. І зразу покльовка. Бачили? Поставив перловку зразу. Гарніє плотвиця. Перловку міняємо на нову, щоб макушок обсипався. Ось і підібрав ключик для поплавка. Нічого собі. Дивіться, яка плотва. Це так батончик, не? На перловку. На двойну перловку. Ого. Ого. Аж вудка пішла. Все потягнуло. Оце карась. Карась? Ага. Не карась. Угадайте, хто клюнув. І хто у нас клюнув? Боже, у тебе гачок біля глаза виліз. Тобі повезло. Ух, пластом. Вийшов. Мені ж самому больно стало. А я тут думаю, що плювати перестало. Думаю, карась крупний підійшов. Або короб. Плотва десь вся пропала. Ось хто підійшов на точку. А жаба мовчить. Донка мовчить. На цю донку теж покльовки дуже рідкі стали. Чекаємо вечора.
Ох, повело, повело в берег. Ого. В принципі, з такою плотвою то й карасів не треба. Та ти що? На перловку. До речі, а той сомик клюнув на черв'яка. Другий маленький. Вчора зробив ось таку блешню атом з лапками. Тестував по щуці, поки мовчить щука у нас. Відео, як робив блешню, трохи пізніше буде. Оце щось клюнуло. Я пішов той поплавок. Ні, ну це вже взагалі. Якимось опусечки. Ти подивись, а? Щось кніє. Це вже майже нічний карась. Клас. Таке я люблю. А прикольний, так? Танець був. О, миші лазять вже. Так, треба відсипати корму. Бо не дадуть мені тут посидіти. Даже привільніше не миші, а щурі чи криси. Класний був танець поплавка. Ох, сома поклювка на медведку з жабою. Зараз буде повторно. Ай-яй-яй.
Та ти що, ще один карась. Представте собі. Тут днем він не хотів клювати. Тут тільки закинь. Ти подивись, а? І буквально ж декілька хвилин, та навіть не пройшло. Хвилинка від сили пройшло. Днем сом вообще таку активність проявляв, а зараз тиша. Через 10 хвилин мені і так треба зматувати удочки, комендантська година. На ночівлю, на жаль, немає як залишитись, але в планах на майбутнє є. Декілька рибалок з ночівлі. А зараз поки так. Ну що ж, подивимося на наш улов. Сьогодні я трохи відірвався по поплавку. Ого! Ну я скажу, знатний улов. Тут норма вилова. Оце на засолку буде. Ну і карасика пожарити теж з десяток. А плотви багато. І крупна. Більшість крупна. Маю надію, що відео сподобалось. Дякую за перегляд. Всього найкращого. Мазяку ми ще випробуємо додатково. Дякую, річка Південний Буг, за класну рибалку.